вечора. В ефірі «Тема дня». У Тернополі відкрили соціальний центр допомоги жінок. Сьогодні в програмі ми поговоримо, хто та з якою проблемою може звернутися за допомогою. І нашими гостями студії є Ольга Шахін, голова Тернопільського осередку Асоціації жінок України «Дія», та Марина Кузніцова, юрист Соціального центру підтримки жінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Розмову ми продовжимо за мить, а зараз пропоную переглянути сюжет. Це соціальний центр підтримки жінок. На його відкриття прийшли членкині Асоціації жінок України, духівники і керівництво Тернополя. Голова Тернопільської міської громадської організації для багатодітних сімей «Велика родина» Наталія Задойона розповідає, з якими проблемами звертаються багатодітні матері. Не тільки за насильство вони звертаються по допомогу, щоб допомогти, як вам сказати, по законах, щоб допомогти, по виплатах соціальних, як краще зробити, що краще зробити, які у нас є права. У центрі підтримки жінки можуть отримати консультації, матеріальну допомогу. Ольга Верней надаватиме психологічну допомогу. Каже, щодня є можливість консультувати по 15 жінок. Одна з проблем, з якими звертаються жінки, це елементарно бути вислуханою. Навіть не стільки для них є цінна моя порада, як те, щоб вона просто могла прийти кудись і розказати, виговоритися. До поліції в області через домашнє насильство цього року звернулося 4450 жінок, розповів інспектор управління превентивної діяльності Національної поліції в області Дмитро Адамович. Якщо ж брати по місту Тернополі, де в нас працює мобільна група зреагування на факти домашнього насильства, і протягом півтора місяці вона виїхала на 245 повідомлень, з яких 131 виклик підтвердився як факт домашнього насильства. Потерпілими від домашнього насильства являється 101 жінка і 49 дітей. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 24 кримінальних проваджень за такими статтями, як спричинення тілесного ушкодження, а так само вчинення домашнього насильства. По всіх цих кримінальних провадженнях потерпілим є жінки. Пані Ольго, чому виникла ідея створити цей центр, які були передумови? До мене, як до голови громадської організації, дуже часто жінки пишуть у приват з різними проблемами. Дуже багато є про те, що вони скаржаться про домашнє насильство, не знають, наприклад, як почати свій бізнес, не знають, куди звернутися за допомогою. І тому, порадившись з дівчатами, ми вирішили, що такий центр потрібен для жінок, щоб кожна жінка могла до нас звернутися і ми змогли би допомогти. Власне, чим ви можете допомогти, які послуги надаватимуть? В першу чергу це юридичні послуги, послуги психолога. Також у нас наші учасниці є голови громадських організацій різних, і в нас підписаний меморандум з ними. У нас є голова громадської організації по переселенцях, голова центру науки, також по багатодітних матерів. І підписаний меморандум у нас із громадською організацією – це фінансової грамотності, де будуть вчити жінок, розказувати, як вести бізнес, з чого почати. А також ми раді бачити жінок, не тільки обов'язково, щоб ми їм допомагали. Нехай долучаються до нас і нам допомагають. Може, деякі жінки можуть нас навчити і іншим розказати про свій досвід і допомогти іншим жінкам. А також жінки, наприклад, якщо вона є одинока, сталося в житті так, що немає вона дітей і чоловіка, і їй хочеться просто познайомитися, мати подруг, вона також може до нас прийти. Тобто ми розуміємо, що окрім допомоги психологічної та юридичної, будуть ще такі тренінги, навчання, можливо. Які найближчі плани? Сьогодні, ви знаєте, що День підприємниці. І ми плануємо зробити перший цей захід – це круглий стіл для жінок-підприємниць. А також жінок, які хочуть займатися бізнесом. І перше, що ми це зробимо – це круглий стіл. А також ми плануємо того, що у нас підписані вже і домовленість з іншими громадськими організаціями, що вони будуть розказувати, наприклад, як можна про етикет, як має виглядати жінка, ділитися своїм досвідом, наприклад, деякі жінки рукоділлям. Також, як пекти. Це такий, я вам скажу, як клуб для жінок, який безкоштовний. Кожна жінка може прийняти і знайти сама себе у цьому клубі. От якраз про кошти. За чиї кошти він був створений? Це за членські внески, а також, так як я ще є голова громадської організації підприємців Галичини, до нас долучаються і підприємці, і ми
завдяки благочинності отримуємо ці кошти. А також наші учасниці громадської організації, вони є теж підприємницями, і ми домовилися, що це буде загалом за наші кошти. Але саме перше – це людський фактор. Це юристи, психологи будуть почергово на волонтерських засадах. Скільки у вас зараз є працівників? Це не працівники, це є учасниці нашої громадської організації. У нас є декілька юристів, декілька психологів і є психотерапевт. Один із юристів – це Марина Кузнєцова. Власне, що вас мотивувало долучитися на волонтерській основі до цього проєкту? В першу чергу змотивувала мене голова вказаної організації, це Ольга Шахін, з якою ми працювали, оскільки я, крім того, що юрист і членкиня вказаної організації, я є практикуючий адвокат. І в першу чергу ми познайомилися в силу моєї діяльності і нашої співпраці. І виникла в ході вже нашої роботи спільної, у Олі виникла і інших членкинь, виникла така ідея створити і допомагати жінкам, оскільки ми побачили, як дуже часто можна стикнутися з несправедливістю, коли тобі невідомі твої права і законів, ти не знаєш, якими ти можеш, скажімо так, забезпечити свої права. Тому і виникла ось ця ідея, і, надіюся, рік вже вона працює, і надіюся, що буде вона процвітати, оскільки в неї керівник, який веде за собою, скажімо так. Тому і я доєдналася. Дякую, що хочу додати до слів Марини, що розумієте, що не кожна жінка може відкритися чоловікою. Не кожна може звернутися і піти в поліцію. А є такі речі, які вона може поділитися тільки з жінкою. І тому я вірю, що ці жінки прийдуть до нас і ми допоможемо їм. Хто саме може звернутися? Чи це обов'язково має бути тільки тернополянка, чи жителі області, чи зі всієї України, до прикладу? Пані Марино. В наша організація, в принципі, Асоціація жінок України «Дія» в місті Тернопіль. Тому я не думаю, що буде обмеження з приводу звернень. Це організація з приводу сприяння захисту інтересів жінок, ну і їхньої підтримки. Тому очевидно, що зможуть звертатися жінки. Що стосується з моєї, скажімо так, сторони, то з приводу юридичних консультацій обов'язково, що будуть надаватися юридичні консультації, на офісі від Дії буде постійно людина, яка буде це здійснювати. Я думаю, що принаймні, воно буде, скажімо так, людину зможе направити, в яку сторону їй іти. Оскільки жінка, коли приходить, стикнулася з цим сьогодні, і не юрист, не спеціаліст, навіть не стикалася з цим ніколи, для неї це буде дуже важко. Я думаю, що Дія завжди зможе її направити, допомогти. І якщо це буде, наприклад, стосуватися дуже часто у жінок, які були виконували просто роль мами, домогосподарки, це дуже важка роль, але ніколи не стикалися в житті з такими життєвими ситуаціями, як розлучення, стягнення аліментів, поділ майна. І тут задекларовано в нашій організації надання всесторонньої підтримки, оскільки крім юридичної підтримки, це важлива, скажімо так, підтримка, але дуже велике має значення і психологічна підтримка, оскільки дуже важко переносять це не тільки жінки, а й діти. Їхні діти, коли бачать, що така ситуація стається в сім'ї. Ну і теж важливе має значення, в першу чергу, що в мене, мені здається, управління психологічного соціального захисту, яке все життя, скільки теж може жили, надавати певні види допомоги. Це теж потрібно про це знати. Ми можемо про це розповісти, направити у відповідні служби. Консультування з приводу розміру аліментів, порядок їх стягнення, як це відбувається. Ну і інші питання, що стосується, в принципі, діяльності. Оскільки ж жінка не тільки, скажімо так, може розлучатися, є ще питання, коли жінка хоче відкрити бізнес. Це теж потрібно обов'язково юридична підтримка, оскільки коли ти крокуєш вперед в цю сферу, ти повинна знати, на чому ти стоїш. Тому ось. От стосовно співпраці з місцевою владою чи з владою області, чи є ця співпраця або планується? У нас є співпраця з міською владою. Вчора наш центр відкривав міський голова Сергій Надал. Отже, у нас буде підтримка повністю від міської влади. Тобто фінансування також? Ні, фінансування, ми вже зазначили, що це буде саме з нашої громадської організації. Членські внески і благодійні внески.
Так, я ще є голова благодійного фонду, я думаю, що можна на мою підтримку також розраховувати. З яким першим зверненням до вас, до вашого центру звернулася тернополянка? Сьогодні, зокрема, звернулися, я можу сказати, з приводу юридичного питання, звернулися мама доньки, яка розлучається, доньки, яка буде, очевидно, що так з її слів слідувало, що буде поділ майна і подружжя, і аліменти, і як, який спосіб, куди йти. Відповідно, скажімо так, консультування – це лише перший етап. Надалі, як буде справа рухатись, це залежить ще, скажімо так, від сторін цього процесу. А сторонами цього процесу є чоловік і дружина. Тому от з юридичної сторони було консультування в такому напрямку. Ще, я знаю, зверталися по іншим питанням. З сторони психолога, сьогодні звернулася мама, радилася з психологом, як вона має правильно записати свою дитину, особливо дитину, у школу. І як правильно це зробити. І наш психолог розказав того, що в неї теж є особлива дитина, і правильно все пояснив. Тобто ми розуміємо, що з будь-яким питанням жінки можуть звертатися. Так. Вчора до нас прийшла ще голова громадської організації, яка опікується особливими дітками. І спитала, чи можна, щоб матері приходили у нас на консультації. Ми сказали, що ми раді будемо бачити і не тільки матерів, і діток також. Ми будемо допомагати і матерям, і діткам. А ще додам до Марини слів, що до нас можна з цієї України, у нас є телефонна лінія. І до нас можна телефонувати і радитись по телефону. Ми не робимо обмежень в Тернополі чи Тернопільської області. Якщо жінка нас телефонує, ми обов'язково дамо їм допомогу. І ще до нас можна на сторінку Фейсбуку звернутися, на Асоціацію жінок України «Дія Тернопіль». Ваша організація в Тернополі вже більше, трошки більше року. Розкажіть про те, що було зроблено за цей рік. За цей рік було дуже багато зроблено. Напевно, не було такого місця в Тернополі, де ми не побували. Ми опікуємося хоспісом. Ми приходимо в лікарню, де є онкохворі дітки. Нещодавно ми подарували дитячий майданчик на спеціалізованій школі на Сахарова, там, де є особливі дітки, це дітки з синдромом Дауна і аутисти. Повірте, вони мріяли про цей дитячий майданчик. І ми зрозуміли, що якщо не ми, то хто? Ось ми зробили діткам це свято. Ми стараємося приходити майже кожний заклад, де потребують нашої допомоги. В 28-й школі ми допомогли, долучилися до відкриття інклюзивного класу. Також ми стараємося зробити, от свято буде на Миколая. Ми попросили, щоб дітки, онкохворі дітки, написали листа до нас, до Миколая, що ми подаруємо кожній дитинці подарунок. Стараємося зробити так, щоб було відчутно нашу допомогу дії, щоб ми прийшли туди, де саме ми потрібні. І тій дитинці, тій мамі, тій сім'ї, бабусі, що ми постараємося прийти усюди. Нас досить дуже багато учасниць. І прошу інших жінок долучатися до нас. Попрошу ще раз розповісти, які послуги можуть надати, бо є такі моменти, коли жінка не вважає, що проти неї вчиняють протиправні дії. Тобто, можливо, ви як юрист, як адвокат свого боку розкажете про права жінок, про які найчастіше не знають самі жінки через свою необізнаність. Ну, дуже багато, скажімо так, прав жінок. Такі основні, якими звертаються, і ви роз'яснюєте? Звертаються з різними питаннями. Зокрема, що стосується жінки, часто питання аліментів, розлучення, в принципі, сторони можуть зробити самостійно. Основне питання – аліменти, розмір. Питання поділу майна подружжя, якщо подружжя проживало певний проміжок часу і набуло відповідне майно, теж це є основним. Дуже часто чоловіки, якщо вже справа заходить в суди, це означає, що чоловік в принципі вважає, що дружині взагалі не слід щось давати, бо ж вона була мамою, домогосподаркою, просто сиділа вдома, нічого не робила. Ну, це от така, скажімо так, свого роду несправедливість відносно тих жінок, з якими ми стикнулися. Але це неправда, є відповідні і судові рішення, і практика вже Верховного суду нового формується про те, що є презумпція поділу майна подружжя. І ми про це розповідаємо. В будь-якому випадку є потрібно йти і відстоювати свої права. Є, до речі, теж, якщо є соціально незахищені верстви населення, малозабезпечені, є
безоплатна правова допомога, яка надає правову допомогу певним верствам населення безоплатно за рахунок коштів держави. Залучаються відповідні, укладаються договори з адвокатами, залучаються відповідні адвокати, надають таким особам, людям допомогу. Ну, там вже відповідна процедура. Ми тоді просто можемо, якщо вже виникла така проблема, ми ж в режимі консультування, ми можемо або там є і передбачені, скажімо так, адвокати, які займаються представленням інтересів у кримінальних провадженнях. Ну, це вже, скажімо так, справи не на один рік можуть бути. Тому тут вже потрібна кваліфікована конкретна допомога конкретній особі. З таким чином. Ще зверталися до нас, наприклад, дружини військових. Багато жінок, яких загинули чоловіки, або, наприклад, чоловік повернувся із АТО. Ми всі знаємо, що йде війна. Жінкам дуже тяжко, ми навіть приходили, робили спеціальний такий день, як для жінок, які чекають чоловіків з війни. Ми робили, що зустрічаємо чоловіків красивими. Ми підтримували їх і хочемо нас сказати, що також і військові можуть отримати нас допомогу, їхні дружини, і що вони можуть в будь-який момент розраховувати на нас. Ми почули в сюжеті коментар з поліції стосовно того кількості насильства в сім'ї, яке зафіксовано. Чи зверталися до вас вже жінки стосовно домашнього насильства? Стосовно домашнього насильства конкретно до дії ще не зверталися, але хочу звернути увагу на те, що вказано про те, що було дійсно багато викликів, багато зафіксовано фактів, але зверніть увагу на те, що внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань лише 24 провадження. Що це мається на тобто увазі? Тобто заведено лише 24 кримінальні справи. І не всі з них по насильству в сім'ї. Частина вже за наслідком того, що побили, вже і стаття кваліфікується як нанесення тілесних ушкоджень різного виду важкості. Тому ну, ось так. От в нас почала ця норма діяти відносно недавно, влітку цього року чи восени, вже не пригадаю. Але, як на мене, і дивлячись на практику того, що відбувається, воно все рівно ще в стадії такої, ще в рідкість. Скажімо так, стадії, ще в стадії напрацювань, кожен працює, скажімо так, практичного досвіду, як такого, ще мало. Але, ну, робота вже почалась. Зараз вийшли зміни до законодавства, і багато жінок не знають, що на сьогоднішній день, якщо сталося так, і вони викликали поліцію, то вони вже є захищені. Так, Марина, скажи, якщо, наприклад, чоловік її побив, то... Як діяти жінці, діяти коли дальше. Чоловік побив? Наприклад, жінка боїться, якщо жінка, наприклад, боїться, що вона зараз викличе поліція прийде, і чоловік повернеться і далі її поб'є. Правильно, на сьогоднішній день є вже зміни до законодавства, що чоловік затримують. Зміни до законодавства є, можуть робити термінові приписи, обмежувальні приписи, є такі зміни, є такі, скажімо так, прецеденти, але, ну, розумієте, з практичної точки зору, воно все одно недосконало. Ми ще поки що рухаємося в напрямку до європейської держави. І в нас все рівно є ще ці пережитки. Мене сумує та статистика, що тільки 24 зі 100 чи скільки там звернень внесено в кримінальних проваджень. І тільки розслідується 24 провадження. А решта тоді жінок в якій статі, в якому статусі? Розумієте? Тобто, ось тут проблема цих жінок, які не знають своїх прав. Куди звернутися? Це ж відповідна заява має бути. Винесіть терміновий припис чи обмежувальний припис, внесіть в реєстр постраждалих від домашнього насильства. Тобто, ось ця процедура, яку, скажімо так, можна буде проконсультувати і допомогти цим жінкам. Оскільки, коли тобі ти не знаєш своїх прав, ти не можеш їх і захистити, тобі важко їх захистити. Ну, і ще я доповню, що у нас не тільки юрист буде працювати по насильству, також можуть і звертатися підприємниці, ви не забувайте, що приходять перевірки інспекторів, податкової, а також буває перевірка, наприклад, фактична перевірка, не знають, як себе вести і куди подавати на апеляцію. Наш юрист також це все роз'яснить. От якщо повертатися до теми насильства в сім'ї, тобто ви кажете, що закон впровадили цього року. От чи готові вже жінки звертатися в поліцію, до спеціальних служб відповідних, щоб, ну, розповісти про це домашнє насильство, чи готові вони вже не мовчати?
Ну, я не можу вам сказати, чи жінки готові. В першу чергу це вже йде психологічний фактор. Страшно жінці чи не страшно? Боїться вона продовження цього насильства чи не боїться? Це вже все залежить від неї. Ну, прозвучала статистика, як вбачається, менша половина готова іти до кінця. І це вже залежить від конкретної людини, від конкретних обставин. Тут за всіх не скажеш. Тут, в першу чергу, як на мене, мені здається, дуже важлива психологічна підтримка таких жінок. Оскільки все життя, скільки вони там жили, переважно, коли вдома фізичне насильство потерпають жінки, це ж не одного дня. Це протягом певного проміжку часу це вже було і вже десь накипіло, і людина вже викликала тоді поліцію. Вони переважно залякані і бояться, і за дітей бояться, і за себе бояться, тому не готова я вам за всіх сказати. Чи ваш центр підтримки анонімність гарантує? Сьогодні якраз прийшло дві жінки, які просили, щоб анонімно, не захотіли, щоб їх не називали і нічого ніде не розповідати. Ми якраз гарантуємо. І психологічна підтримка – це теж анонімно. Тому він є психолог. Ви говорили, що не лише можуть скористатися послугами, а й долучитися до діяльності центру підтримки. Отже, хто саме може долучитися і чим можуть допомогти? Може долучитися кожна жінка, яка бачить, що вона може допомогти. А просто може прийти, як не тільки допомогти, може бути самою учасницею, приймати участь і бути з нами. І на завершення. Немає віку жінки. Якщо вона бачить потребу дії, вона може прийти. І на завершення, як вас знайти? Ще раз, номер телефону буде внизу екрану. Як вас знайти, як долучитися? Нас можна знайти за адресою місто Тернопіль, вулиця Замкова, 6, 3 поверх, 31 кабінет. Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні гостями студії були Ольга Шахін, голова Тернопільського осередку Асоціації жінок України «Дія», та Марина Кузніцова, юрист соціального центру підтримки жінок. До побачення. Бережіть себе. До побачення.